У Хустській громаді цього року 609 випускників шкіл, з яких 44 стали срібними та золотими медалістами. Сьогодні урочисто привітали кращих учнів у Центральному парку відпочинку культури та дозвілля у Хусті. До заходу долучився хустський міський голова Володимир Кащук, секретар Хустської міської ради Василь Губаль та народний депутат України Валерій Лунченко. Я хочу вас привітати, особливо медалістів, побажати вам удачі, побажати, щоб ви здобули ту освіту, про яку ви мрієте, і на хвилинку, щоб ви не забували наше місто, першого вчителя, школу, Хуст, Закарпаття, де б ви не були. Хочу подякувати випускникам. Я переконаний, що ви дійсно, як сказали, сьогодні не одну ніч не доспали і багато дуже вклали в сил в те, щоб бути сьогодні в лінійці кращих серед кращих. Вам дуже поталанило, ви народилися в незалежній країні, і саме найбільша надія на вас. Ставте перед собою найвищі планки, найамбітніші цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Я переконаний, що з такою молоддю, з такими талановитими дітьми, як сьогодні стоять тут перед нами, ми досягнемо чимало вершин. Медаль – це перша вагома нагорода за ту працю, недоспані ночі та зусилля над собою, які протягом 11 років школярі здійснювали кожного дня. Зараз не кожен заклад вищої освіти навіть враховує атестат, шкільні оцінки. І, зрозуміло, виникає запитання, а навіщо медаль? Медаль – це засвідчення результату, засвідчення праці, засвідчення тих моментів, коли ти був попереду, можливо, когось. Тому золота медаль, срібна, вона насправді дуже важлива. Медалісти щиро радіють, що їхні старання та успіхи визнані на такому рівні. Кажуть, роки в школі – це незабутня пора. Роки в школі дали мені багато, як то сказати, досвіду і багато шкільних друзів. Спогадів також дуже багато, і я сподіваюся, що все-таки це мені чимось допоможе. Медаль важлива тим, що вона надає більше впевненості в собі, тим, що ти добився чогось у своєму житті, і ти вже більш легше будеш вступати в це життя. На заході урочисто відзначили і батьків випускників, які доклали чимало зусиль, щоб їхні діти сумлінно навчалися та сьогодні стали кращими з кращих. Хочу сказати, що ця медаль – це є дуже клопітка така робота, щоденна, і, звичайно, роль батьків надзвичайно важлива, тому що батьки завжди підтримують. Я, як мама, хочу сказати, я завжди була наполеглива, вимоглива, але це того варто. Я бажаю всім випускникам щасливої долі, хай Бог їх оберігає, а ми, в свою чергу, батьки, будемо молитися за них, підтримувати їх, допомагати їм у всьому.